Сьогодні відбулося засідання Ради церков. У зустрічі взяли участь представники релігійних конфесій Закарпаття та представники релігійних організацій. Розпочали засідання із ушанування пам'яті старшого єпископа Української Євангельської церкви за життя головуючого Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій Василя Райченця та владики Мілана Шашіка. На жаль, що умерли ті наші добрі двоє єпископи, владика Мілан і пан Райченець, але їх дух є ту між нами. Учасники Ради церков постійно намагаються вирішувати нагальні людські проблеми. Можемо сказати, що діяльність цієї нашої ради є дуже важлива, тому що ми завжди шукаємо такі спільні шляхи для того, щоб захищати сім'ю, щоб захищати духовні вартості в нашому краї, щоб теж мати слідкувати за тим, що відбувається в нас на Закарпатті чи в країні, де ми можемо теж дати пораду владі, як за що вони повинні голосувати, що вони повинні оберігати. Шляхом голосування новим головуючим Ради церков на Закарпатті обрали Зан Фабіана Олександра Олександровича, єпископа Закарпатської реформатської церкви. Головні завдання тепер перше підсилювати нашу раду, щоб всі бачили важливість в тому, що зустрічались, разом молились і робили такі заходи, які для всіх нас важливі, для всіх нас цінні. Зберігання наших християнських цінностей. Це дуже важливо. Основи Святого Письма, щоб люди знали, на якій ми основі, чому ми ті, хто ми є. Важливо для нас усіх сім'я. Важливі діти, щоб народжувалися діти в сім'ях і щоб наше суспільство і так процвітало, що не тільки матеріальні цінності, а духовні цінності були перед людьми, бачили, і ми стараємося разом ці цінності і як приклад показувати. Будемо працювати так, щоб тут на Закарпатській області за Бога, за Ісуса, за життя і за кожну людину. Ми не тільки молилися, але і виступили і помогли кожному. Варто додати, що попередній головуючий Василь Райченець теж був представником реформатської церкви.